А зараз у програмі звіт про виступ іншої дуже класної української виконавиці. До речі, скоро ми взагалі зможемо обходитись без новин про іноземних зірок. Так багато в Україні розквітло талантів. Ната Жищенко, вона ж онука, дала дніпропетровцям послухати свій новий міні-альбом. Вітаємо! Ще раз! Всіх! Дякуємо! Новий міні-альбом гурту «Онука» – відлік. Своєрідна данина пам'яті чорнобильській трагедії, якій з кожним роком невиправдано приділяють все менше уваги. Для фронтвумен гурту Нати Жищенко ця тема є особисто болючою. Її батько був ліквідатором аварії, а сама вона в університеті захищала диплом з питання впливу катастрофи на регіон Полісся. Все ж таки, тема своєрідна, і мені не хотілося на ній вже досить спекулювати абсолютно якось абстрактно, і мені здається, що там 4 треки – це максимальний взагалі, максимальна ємність, максимальний об'єм EP, який міг бути присвячений цій тематиці. До речі, під час запису альбому Ната вперше використовувала один із найважчих інструментів світу – терменовокс з високочастотними коливальними контурами. Саме його можна побачити, пригледівшись до космічних рухів Нати руками. Головна пісня EP «Відлік» абсолютно не характерна для творчості гурту. Сама Ната називає її виключно треком, адже тут їй навіть не доводиться співати. На концерті у Дніпропетровську «Відлік» лунав двічі – за програмою та на біс. Можливо, через те, що публіка сприймає його на ура, а може й для більшого емоціонального навантаження усього виступу. Мені хотілося, напевно, дати собі якийсь виклик і на нього відповісти, і от вибрати отаку дивну пісню, дивний трек, можна сказати, із таким меседжем, який для мене має глибокий зміст. Я думаю, що дехто його розуміє, дехто його сприймає поверхнево, але все ж таки він доходить до свідомості більшості людей. Міні-альбом вийшов на новому лейблі, що його створили Євгеній Філатов і Ната. Це той лейбл, що буде займатися дистриб'юцією артистів, випускати якихось, ну, тобто це лейбл, який скоріше створений для того, щоб показати світу українських незалежних якихось артистів, що самі дуже сподобаються мені і Євгену особисто, і все. Наразі гурт знаходиться у всеукраїнському турі на підтримку нового міні-альбому. Проте «Онука» вже готується до фестивального літа, адже фестивалі – це своєрідна публіка і певний іспит для будь-якого виконавця. Ти здаєш своєрідний іспит і розумієш, чи ти артист, чи ти не артист. Коли публіка приходить не на твій концерт, а взагалі на дійство, і або сприймає тебе, або не сприймає. Минуле літо видалося надзвичайно фестивальним, і були дуже такі яскраві враження.
цього літа будуть також безліч українських фестивалів, білоруські фестивалі, декілька фестивалів в Польщі. Ми все ж таки плануємо наші гастролі Штатами та Канадою, які, можливо, відбудуться ближче до осені. Все ж таки вектор зарубіжний в нас такий. Головний. Робота над наступним альбомом, який вже буде повноформатним, за словами самої Нати, вже почалася. Проте секретів розкривати нам не поспішають. Усе дізнаємося згодом. Якщо я не тякну, то вже не буде цієї ідеї. Але вона буде більш страшна, ніж відлік. Більш страшніше, і все буде на аналоговому звучанні створено.